У колонній залі КМДА вшанували лауреатів і переможців проєкту «Здоровий киянин». Ця спартакіада, організована фізкультурно-спортивним товариством «Спартак» за підтримки КМДА, вп'яте відбулася серед трудових колективів столичних організацій і підприємств. На аренах вони продемонстрували свої фізичні здібності, командний дух. А тепер настав час пожинати лаври. Під час свята спартаківські статуетки отримали переможці у 14 номінаціях. Серед них немає спортсменів-професіоналів. Але неодмінно усі вони сповідують здоровий спосіб життя, спорт, як задоволення, що несе позитив і відкриває нові можливості у спілкуванні в інших сферах творчості і бізнесі. Найактивніші учасники спартакіади отримали подяки від київського міського голови Віталія Кличка. Ми хочемо і далі розвивати ці взаємоотношення, іменно хороші, дружеські взаємоотношення, по привлеченню і презентації, скажімо так, здорового образу життя в місті Києві. У поточному році нас вже взяло участь більше 70 колективів фізкультури, різних установ і підприємств. До цього було 20, 25. І ми надіємося, що інші також будуть долучатися до цих фізкультурно-масових заходів. Ми приглашаємо з учасників регіонів, команди з інших стран, Білорусі, Болгарії у нас участвували. Тому масштаби спартакіади, вони безгранічні, і ми раді кожному учаснику.